Ви дивитеся питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні говоримо про те, як Росія використовує війні проти України захоплені українські азовські порти та їхню акваторію. Комерційна складова відома – це канал вивезення українського зерна, металу та іншої награбованої на приазовій продукції. Тепер перейдемо до військової компоненти. Рада вітати в нашому ефірі Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Доброго вечора. Добрий вечір, слава Україні! Героям слава! Отже, пане Павло, скажіть, будь ласка, яка, на ваш погляд, відводиться роль Азовському морю у цій війні Генштабом Міноборони Російської Федерації? Бо дуже багато було сказано про те, що там і військово-морська база в Бердянську буде відновлена, яка там була з радянських часів. Різні плани нам розповідали, всього цього ми не побачили. Чому? Ну, на днях, здається, росіяни заявили, що вони анулюють російсько-український договір щодо статусу Азовського моря, щодо співробітництва в Азовському морі. Нагадаю, його підписували після Тузлинської провокації росіян, і українці повелись тоді, на жаль, на російський розвадняк, погодились на використання того терміну щодо нашого Азову, про те, що це внутрішнє море двох держав. Це була стратегічна помилка, яка в тому числі призвела до цієї війни і до окупації, серед інших. Скасували. Чому скасували? Тому що, власне, їм вже статус інший, ніж внутрішнє море Російської Федерації, Азовське море, він не цікавий. Фактично, їхні територіальні води де-факто починаються з Керченської протоки, утримують вони Керченську протоку, ніхто не зможе проникнути в Азов. І на цьому небезпека для них, вони так думають, завершується. Азовське море, внутрішнє море Росії, ніхто до нього не добереться, але відразу через місяць, через два Збройні сили України продемонстрували, що то вони дарма так думають, коли в Бердянському порту вибухнув внаслідок ураження тактичною ракетою російський великий десантний корабель. Бамс, і все, і почали тікати. Безпека азовських портів існує, російських азовських портів нема. А от українські азовські порти будуть боротись за свою Україну разом зі всіма. І це свідчать регулярні бавовни і в Маріуполі, і в Бердянську. В таких умовах створювати якийсь пункт базування на постійній основі в Бердянську, чи ще крутіше в Маріуполі, росіянам нема сенсу. Але акваторія Азовського моря ними використовується. Перше, вони отримали, захопивши Азовське море, вони отримали безпечний транзит військових і цивільних суден через Азовське море з Каспію і з Волгодону. Буквально в березні, якщо не помиляюсь, наприкінці березня плавказарма російська з Астрахані прийшла, притягли її в Севастополь через Азовське море. Це як один приклад такого транзиту. А з іншого боку, Азовське море використовується для нанесення ударів по Україні російськими і літаками, і, можливо, і кораблями. Зверніть увагу, після того, як наші моряки дали добрячого прочухана росіянам в північно-західній частині Чорного моря, вони частково змістились в центральну частину Чорного моря, туди ближче до Севастополя, і на схід. І 2-3 ракетоносії крилатих ракет «Калібр» виходять зазвичай в район Фіолента, туди в
ближче до Севастополя в Чорне море, а один тримають вони в резерві в Азовському морі. От зараз щонайменше один ракетоносій перебуває в акваторії Азову. Чи буде він звідти стріляти чи ні, питання, але така ймовірність і такі плани у них очевидно є. Другий момент – це використання авіації з акваторії Азовського моря, зокрема бомбардувальників Ту-22М3. Вони не мають такої великої дальності пуску ракет, як стратегічні бомбардувальники Ту-95, тож вони використовуються або зараз переважно з районів водосховищ на Волзі в районі Волгограда, а як резервний варіант використовуються Азовське море. Чому вони кидають ці бомби з повітряного простору над водною акваторією? Каспійське море, Волга, Азов, тому що частина значна і, ймовірно, досить значна. Ну, можна, в принципі, навіть вирахувати загрузку ракет в літаки і кількість ракет, які були запущені по Україні, вона не відповідає. Частина ракет просто, вони старі і вони падають там, де їх Азовське море. Вони зарази травлять і вбивають наших дельфінів в Азовку, на Каспі, каспійських тюленів. Я б хотіла повернутися все-таки до того одного, як ви казали, корабля, який присутній все-таки в Азові, який є носієм, ракетоносієм. 15 травня оперативне командування Південні повідомляло нам з вами про те, що мало не перше з часів повномасштабного вторгнення Росії в Україну для виконання завдань до Азовського моря увійшов малий ракетний корабель із калібрами. Але тоді вони казали про те, що він там продовжує чергування, ймовірно, це як елемент забезпечення прикриття і захисту Кримського мосту таким чином. Можливий такий варіант. Ну, чесно а скільки кажучи, взагалі, яка, наскільки там взагалі кораблів постійно є в акваторії Азовського моря? Ну, по-перше, це не кораблі, катери. Катери бригади Росгвардії, так звана Національна гвардія Російської Федерації, яка розташована в Керчі і спеціально створена для охорони Керченського мосту. На її озброєнні там порядка півтора десятків легких катерів, спеціально збудованих для десантно-штурмових і патрульних для охорони Кримського мосту. По-друге, це підрозділ, там в складі цієї бригади є морський загон, щоб вони дислокуються Керченському порту. Потім другий момент, друга складова, це патрульні кораблі і катери прикордонної служби ФСБ, які також там чергують. І всі ці кораблі мають легке озброєння. Вони не призначені для нанесення ракетно-бомбових ударів з'єднанням, угрупованням кораблів противника, ну, тим більше по наземним об'єктам. Хоча артилерійську підтримку певно на березі вони здійснити можуть. А от заход в акваторію Азовського моря кораблів Чорноморського флоту, бойових кораблів, ракетоносців, зокрема, це зовсім всім інша історія. Ну, якби там зайшов пральщик чи малий протичовновий корабель, це можна було б прив'язувати до охорони Керченського мосту як стратегічного об'єкту у взаємодії з ФСБшниками і розгвардійцями. Але от коли заходить в акваторію ракетоносій, це свідчить про те, що росіяни розглядають такий резервний варіант. Вони весь час намагаються міняти райони пуску ракет по Україні. Вони весь час намагаються міняти маршрути руху ракет. І от такий захід
цілком може служити стат бути ознакою того, що з Азова полетять не тільки шахеди, до слова, шахеди ж вони запускають з Єйська, Так. з окупованих територій Приазов'я по нашій землі, а і цілком можливі запуски звідти і крилатих ракет. Ну, зрозуміти їх можна, да? Чому вони так никаються і бігають там по всьому Чорному морю і так несміливо заходять на в акваторію Азовського моря, куди українці діставали, можна сказати, ще там в перші місяці після вторгнення, знову ж згадуючи ВДК Саратов і як довго вони його там піднімали, після того розміновували і, мабуть, ще до кінця не розмінували. І, можливо, цим ще пояснюється таке стримане використання зараз порту Бердянськ, тільки там для комерційних таких і то дуже невеликих ходів. Але чи скажете ви все ж таки, чим закінчилося, чи є вже якесь остаточне підтвердження, чим закінчилася історія із кораблем Іван Хурс? Ну, Іван Нам Хурса, що показали лівий борт росіяни при заході в Севастополь, що він начебто цілий. Ну, чесно кажучи, з того, що мої друзі кажуть, що дійсно Хурса притягли в Севастополь. Він стоїть на штатному місці в дивізіону розвідувальних кораблів. Ну, зазвичай він там стояв часом. Правда, його перетягали раніше і на 14-й, 13-й причал туди на північну сторону. Але зараз він стоїть на штатному місці. Лівий борт, сказати в якому стані, важко, тому що він прикривається іншими кораблями, але судно має крен певний на правий борт. Крен на правий борт можна пояснити контрзатоплення. Тобто, якщо удар, і очевидно він приходився на удар на район ватерлінії, тобто лінію урізу води, для того, щоб убезпечити судно від надходження води у відсіки, протилежний борт підтоплюють, таким чином дірку в борту піднімають дещо. В якому стані екіпаж і ну, екіпаж дещо переляканий, ну, кажуть, не тільки на курсі, а й на Приазов'ї. От це інший корабель розвідувального дивізіону, який, можливо, відправлять на бойову службу в Чорне море, який буде шпигувати за нами замість курсу. От технічний стан корабля сказати точно неможливо. Якщо дійсно там відбулись певні ураження, то це і кормові частини, то треба розуміти, що це не тільки дірка в борту, яку треба закривати, і, можливо, для цього доведеться проводити докову операцію. Якщо вона не така велика, то її можна буде залатати от, за рахунок підйому певного корабля. Зрозуміло, але так. і ушкодження валопроводів головного гвинта, і ушкодження кабель трас. Корабель-розвідник – це першим ділом, це таке скопичення радіоелектронної апаратури, яка здійснює розвідку, це великий геморрой. Так, ну я думаю, що першою такою ознакою, яка покаже про реальний технічний стан, стане дата виходу цього корабля для виконання якихось завдань, що він там робив, охороняв Північний потік, чи Турецький потік, чи навпаки проводив радіоелектронну розвідку. Ну, щоб там не було, але він виконував бойові завдання. Якщо він не вийде найближчим часом, це означає, що він на ремонті. Я думаю, що ознакою буде переход його по Севастопольській бухті в акваторію 13-го заводу, в Клінбухту, туди. І це буде свідчити, що він став надовго, бо там черга. Так. Я трошечки в інший бік поведу нашу розмову, що в нас є трошки часу. Ми, звичайно, розуміємо, що
І Чорне море на сьогоднішній день, і Азовське море використовується російськими політиками, бізнесменами, бізнесменами-політиками через дефіс чи без нього. Вони заробляли до війни, заробляють і під час війни, і заробляють на війні. Відтак ми бачимо їхні бізнесові інтереси в усьому, що присутнє, в тому числі і в маршрутах комерційних суден, в зерновому експресі, нелегальному, і в зерновій угоді, начебто легальній. І ми знаємо про цю схему, що існувала, яка дуже небезпечна з точки зору безпеки в морі, яка полягала в тому, що заходячи чи виходячи там з кримських закритих портів, судно відключало АІС з системою, яка розпізнавання, так, відключало систему АІС і потрапляло там в мертву зону, і могло в цей час перегружати в якісь вантажі, чи там ставати на якірну стоянку вже російську і робити собі документи, і з ними йти вже ніби з російського порту. І таким чином існувала схема обходу санкцій. І ця схема зараз ще з більшою потугою працює, оскільки є обмеження по експорту нафти, але з допомогою цієї схеми йде зараз і так іде те ж саме відключення АІС, іде перевантаження судна на судно, з танкера на танкер, і обхід санкцій. Дуже таке поважне аналітичне розслідувальне видання, розслідувальний центр Lloyd's List Intelligence зробив дослідження для Financial Times. Буквально днями воно було опубліковано. Вони порахували за 3 місяці 2003 року кількість судозаходів до Керченської протоки і кількість відключення АІС. І вийшли отакі цифри, що за ці 3 місяці було зареєстровано 1753 пропуски в передачі АІС на 586 судах. Ну, тобто, ну, грубо кажучи, кожне судно тричі відключало АІС під час своїх заходів-виходів, да? Що з цим робити? Ми розуміємо, що це обхід санкцій, ті ж санкції, які були введені Європейським Союзом, США, Великобританією, всіми сими. Ну, плювати вони хотіли, вони просто використовують. Бо ніякого покарання за відключення АІС насправді не існує, хоча це порушення конвенції, так? І от, начебто, по даним інсайдерським Lloyd's List-а, відключення АІС і підозрілі перевантаження судна на судно може стати об'єктом 11-го пакету санкцій ЄС, які зараз оце ж обговорюється. І обговорюється зараз заборона входу в європейські порти для суден, які вимикають АІС, намагаючись приховати свої пересування. Як ви думаєте, чи буде це робочою таке покарання, чи ні? Ну, будь-які санкції, в принципі, ідея хороша, і будь-які санкції вони працюють, якщо є і постійно вдосконалюється механізм контролю за їх порушенням. Якщо от коли навіть інші санкції вводились, ніхто їх не контролював. Це стосується не тільки Російської Федерації, наприклад, і Ірану. Коли санкції ніхто не контролює, вони сходять на нівець. Далі включається механізм контролю і покарання за порушення санкцій. От тоді, і громадський моніторинг, і моніторинг спеціальних служб і установ, він дозволяє зробити так, що, як то кажуть, собі дорожче, ніж порушувати санкції, краще бути добропорядним бізнесменом і все діло не встрявати. Тільки так це функціонує. Тому головне запустити, а далі розширювати цю роботу. І я скажу, в Україні також достатньо інституцій, громадських інституцій, які досліджують, не просто досліджують, а жорстко відслідковують порушення санкцій в Чорному морі. Це і Інститут чорноморських досліджень, і Black Sea News, News. Андрія Клименка, вони працюють на цю тему дуже активно. І ще низка громадських журналістів українських, які відпрацьовують цю тему, просто спуску такого не буде. Другий момент, що от відключення АІС – це ще півбіди. Росіяни почали застосовувати практично навіть раніше, ніж
безпосередньо оце масове вторгнення минулорічне на територію України, але з початком активних бойових дій цей процес пішов значно активніше. Крім просто відключення АІС, це автоматична ідентифікаційна система суден. Вона в кожному судні має бути включена. І ще така штука, як GPS-спуфінг. Коли вони обдурять, грубо кажучи, вводять фальшиві дані оцієї автоматичної ідентифікаційної Абсолютно системи. так. Це ще небезпечніше, тому що і відключення, і спуфінг вони призводять до загрози зіткнення суден у морі. Це не має спускатися так, тому що це не тільки загроза тут у нас на Чорноморі, це загроза потенційна. Якщо якийсь придурок буде повторювати російські оці винаходи, то це може призвести до повного бедламу в морі, в океані, і десятків, а може і сотень аварій і катастроф. І цим займається Міжнародна морська організація. Проблема в тому, що Російська Федерація, держава-агресор, займає там потужні позиції. Ми самі, міжнародна спільнота, дозволила росіянам окупувати ІМО, так скажемо. От і я думаю, що наступні кроки, політико-дипломатичні кроки, мають бути спрямовані з українського боку в першу чергу, а також з боку наших партнерів, з витіснення російських представників з посад і бюрократичних, і дипломатичних в міжнародній морській організації і заміни на їх на адекватних людей з нормальних морських держав. Тоді цей процес буде рухатися. Це складно, але по досвіду, ну, наприклад, з європейських організацій такий процес також можливий. Останнє питання, пане Павло, і таке в експрес-режимі можна сказати. Три умови, за яких почнеться деокупація Криму. Які мають три умови скластися, щоб вона стала можливою і Ну, результативною? ми маємо вірити в наші збройні сили. Крім наших збройних сил, Крим ніхто не звільнить. Кацапи просто так з нашої землі не втечуть. Це неправда. Отже, віримо в наші збройні сили, звільняємо Херсонщину, Запоріжжя. Це друга умова, чи дві одночасно. Для початку наступу на Крим ключовою умовою є продовження звільнення нашого Херсону і нашого Запоріжжя. Вони будуть звільнені. Ну, а третя умова, навіть умовою це назвати, це доповнення до двох перших, паніка в Росії. Зрештою, звільнення нашої землі призведе до серйозних зрушень в російському політикам, в російському суспільстві, я так думаю. І тоді це може сприяти тому, що Крим буде звільнений відносно мирним шляхом. Дякую дуже. В нашому ефірі був Павло Лакічук, керівник безпекових програм Центру глобалістики і стратегія 21. Дякую вам дуже за цю змістовну розмову. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Будьте здорові та інформовані. Бережіть себе, допомагайте один одному та армії. Слава Україні!